Чому в Україні зникла гречка? Чому ціна на неї невпинно росте? І якої крупи нам чекати від китайців? Відповіді у народній програмі «Знак якості» на Інтері. Не пропустіть своє життя. Програма «Знак якості» не співпрацює з рекламодавцями, а створена виключно в інтересах споживачів на кошти каналу «Інтер» за підтримки Держспоживстандарту та Запоріжжя стандарт метрології. Японці на її честь називають міста, річки і вокзали. Китайці готують із неї шоколад, джем і лікери. Ми вживаємо її здебільшого у вигляді каш та супів. А от американці гречку їдять рідко, вважаючи їжею здебільшого для тварин. Але ж ми, на щастя, українці. Як не помилитись у виборі цього продукту і відрізнити фуражне зерно від крупи вищого сорту, вам сьогодні розкаже народна програма «Знак якості». Вітаю і представляю до вашої уваги перевірку крупи гречаної. Гречана крупа для нас – символ повсякденності та громадського харчування. Вона належить до продуктів здорового харчування, які традиційно коштують дорожче. Гречка особливо багата залізом. Вона містить високий відсоток білка і амінокислот. Цей продукт може повністю замінити м'ясо. Настільки багато у ньому білка і настільки він поживний. Щорічний світовий урожай гречки становить близько 1,5 мільйона тонн. Із них половина припадає на країни СНД. Незважаючи на розповсюдженість гречки, з нею знайомі не всі. Так, американці, скоріше за все, від частування гречкою відмовляться. Натомість представники усіх азіатських народів будуть вам дуже вдячні. Для перевірки якості крупи гречаної першого ґатунку ми обрали 5 зразків від вітчизняних виробників. Панська Нива, Повна Чаша, Товариство «Рідний продукт», приватний підприємець Ілляш В.І., Щедрі брати. І розмістили їх у такому порядку. У Греції, Італії гречку називали турецьким зерном. У Франції, Бельгії, Іспанії та Португалії – сарацинським чи арабським. У Німеччині – язичницьким, а от у нас – грецьким. Так сталося тому, що спочатку на Київській Русі гречку здебільшого обробляли грецькі ченці при монастирях. Вони більше зналися на сільському господарстві і, власне, визначали назви культур. У другій половині 18 століття Карл Лінней дав гречці латинську назву «пагопірум» – «букоподібний горішок», бо за формою її зернини нагадували горішки букового дерева. Відтак у багатьох німецькомовних країнах гречку стали називати буковою пшеницею. Гречка – цінний харчовий продукт. Вона містить найважливіші мікроелементи і дійсно є найкращою дієтичною крупою. Та наша програма любить, щоб усе корисне було ще і смачним. Про смак гречки детальніше просто зараз у рубриці «Народна експертиза». У нашій народній дегустації беруть участь 50 людей. Ніхто з них не знає, під яким номером криється та чи інша марка. Якщо дегустаторові не подобається жоден із представлених зразків, він має право не голосувати. Мені сподобався номер 5, я за нього проголосував, тому що вона має такий темний колір, тобто який повинна мати гречка. І приємний смак, приємний. Ми віддали свій голос за номер 2, за виробника під номером 2. Він має приємний вигляд, смак. Рівномірно смажений, без домішок та світлий. Гречану крупу поділяють на 2 види – ядрицю і проділ. Ядриця – ціле ядро гречки, проділ – подрібнене. І той, і інший вид крупи виробляють із гречаного зерна шляхом відокремлення плодових оболонок. Вибираючи гречану крупу, зверніть увагу на її вигляд і ґатунок. Найякісніший – вищий. У крупі першого ґатунку трохи більше битого зерна. Краще купувати бліду крупу, бо червонувата, найімовірніше, вже пройшла високотемпературну обробку. Отже, втратила більшість
своїх корисних речовин. Якщо вдома, розпакувавши пакет із гречкою, ви відчули запах плісняви чи інший сторонній аромат, це свідчить про те, що крупа зіпсована, і ви маєте право повернути її у магазин. Зберігати гречану крупу найкраще у скляному або керамічному посуді. Утім, не надто довго, оскільки з часом її смак значно псується, а поживні властивості різко знижуються. Програма триває, і на черзі рубрика, у котрій гість нашої студії відповість на запитання споживачів про гречану крупу. Вітаю заступника головного директора Української аграрної конфедерації Ярославського Олександра Миколайовича. Добрий день. Здравствуйте. Олександр Миколайович, я пам'ятаю, як років із 20 тому, а може і раніше, гречану крупу за талонами отримували хворі на діабет. І взагалі, де її викидали, це була черга, це був дефіцит. У широкому продажу її просто не було. Згодом ситуація нормалізувалася. От ми звикли, що гречки багато в будь-яку пору року. А тепер в Україні брак гречки. Ми повернулися в ті самі часи, з яких і вийшли. Що сталося? Ні, ми на самом деле не повернулися в то время, ввиду того, що гречка, вона относительно других культур сільхоз, вона не менее вигодна для вирощування, то її посіви, звісно, ежегодно снижались. Если мы в 2000 году производили 480 тысяч тонн зерна гречихи, то в 2010 уже снизилось объем до 134 тысяч тонн. Естественно, это сказалось на цене. То чи ініціює держава підтримку сільськогосподарської галузі, зокрема виробників тієї ж гречки та інших злакових культур? В принципі, є програма одна, єдина существенна, яка підтримує сільхозпроизводителя, в частності, производителя продукции растениеводства. Это аккумуляция, это специальный режим налогообложения по налогу на добавленную стоимость. Объемы этой поддержки оцениваются вот в 2010 году. В общем, это около 10 миллиардов гривен. Зараз на наш ринок входить китайская гречка. Вона за своими якостями ідентична нашій? Її можна їсти взагалі? В принципе, на сегодняшний момент я четко не могу сказать, какая она будет. Но я знаю одно, что гречка, гречку тяжело подделать. Да? И каждый потребитель в первую очередь доверяет своим глазам, своему нюху. Вот, к нам везут это именно не сырье, а готовую гречневую крупу. По какой технологии она готовилась, какой уровень прожарки, неизвестно. Поэтому тут тяжело говорить о качестве китайской гречки в то время, когда ее еще пока на сегодняшний момент нет. Прошу подивитися на екран, подивитися і послухати тих же споживачів, дати відповіді. Хто встановлює ціну на гречку і чому вона так коливається? В принципе, на гречку цену устанавливает рынок. Здесь вот есть объем реализации в 2009 году, а это объем реализации в 2010 году. Вот. Исходя из этого, из-за того, что снизились объемы реализации, естественно, цена выросла. Видя, скажем, такую ситуацию повышения цены, естественно, наши власти начали сдерживать цену. То есть запретили продавать гречку выше 14 гривен. И, естественно, эта гречка пропала из магазинов. Дякую. Наступне запитання. Якщо дефіцит гречки – це рекламний трюк, то кому це вигідно? Дефіцит гречки – це не рекламний трюк. После окончания посівної кампании 2010 года наша организация предупреждала о дефиците, о планируемом дефиците, исходя из остатков плюс сократившиеся посевные площади. В результате мы в 2010-2011 году будем чувствовать дефицит гречки. И останнее запитание. Какие гарантии, что китайскую гречку на нашем кордоне проверяют добросовестно? Ну, 100% гарантии никто не даст. Но, тем не менее, любой продукт, который поступает из-за границы на территорию Украины, он проходит фитосанитарный контроль. Только лишь после этого он разрешен для продажи. Каждый покупатель приходит в магазин, и он обычно гречка в прозрачных пакетах продается, и поэтому он вполне может увидеть, что цвет, который должен быть бледно-коричневый, он может увидеть размер, которые крупные ядрица должны быть. И он может увидеть приблизительно количество примесей, то есть побитого зерна или же каких-то присутствия каких-то других непохожих на гречку компонентов.